Від рулону паперу до тиражу друкованого видання, як народжується книжка, спостерігала на одному з поліграфічних підприємств Ужгорода. У середньому на одну книгу йде 10 хвилин. Процес виготовлення підручника чи будь-якої книги я вважаю надзвичайно складний. Тому що закуповуємо ми спочатку папір в рулоні, потім виписується технологічна карта, де розписуються всі поетапно процеси, в якій вказується, на який формат потрібно розмотати папір, як його друкувати. 9 тисяч листовідбитків за годину видає офсетна друкарська машина у друкарському цеху згідно з готовим шаблоном, поданим видавцем. Далі йде фальсування. Отакий от листочок цілий, він приходить з друкарської дільниці, але тут вона у нас касетно-ножива. Листок попадає в касету. Це один згін, виходить, отак от. Один згін, перший, касетний. Потім ніж б'є другий згін, і тут третій згін. І в ітозі виходить отакі зошити. Це зошит складається з 16 сторінок. Це вже. І, ну і якщо, допустимо, книжка складається 160 сторінок, значить таких 10 зошитів. На дільниці брошуровки такі складені листи підбираються у книжку. Спочатку там у нас є ротор-біндер, який підбирає ці зошити. Потім є, ну, дивлячись, яка книжка. Якщо м'який перепльот, тоді це просто йде на біндер, на фрезу. А якщо це тверда палітурка, тоді це буде шитво нитками. І потім робиться тверда палітурочка, обрізається, крутиться на термоклеї, потім обрізається з трьох сторін книжка і вставляється. І так виходить, народжується книжка в нас. Виготовлення палітурки – окремий процес. Окремо виготовляється палітурка. Для виготовлення палітурки ми теж закуповуємо картон. Картон ріжемо на формат. Після того є два варіанти. Або на кришкоробній машині, палітурній машині виготовляємо. Буває, що вручну можна виготовити ту палітурку. Це ламінатор. Він ламінує, щоб книжка виглядала гарно і була на тривалий час користання, треба ламінувати її. Оце виглядає, отак обкладинка виглядає не ламінована. Ламінується книжка, буває матова плівка і буває глянцева. На даний час всі підручники ламінуються глянцевою плівочкою. Після йде процес вставки блоку пошитих сторінок книги у палітурку. Далі штрихування і процес контролю. Ну, дивимося, щоб були всі сторінки підряд колонцити, щоб не було здвоєних листів білих. І щоб було правильно вставлена брошура. І тоді все, воно йде на упаковку. Українська мова, румунська мова, інформатика, література. Я досліджую світ румунської та молдавської мовами тощо. 10 підручників для 3-х і 7-х класів шкіл, де навчаються нацменшини, побачить світ до нового навчального року на Ужгородському видавництві. Для того, щоб здати підручник у Міністерство освіти, ми повинні на кожний матеріал надати сертифікат відповідності. Це на фарби, це на папір, це на картон, це на плівку для ламінації. І з такими документами у нас Міністерство освіти приймає вже підручники, тому що контроль здійснюється, щоб підручник був виготовлений з відповідних матеріалів. Від 1700 до понад 3000 примірників кожного видання. Таким тиражем розійдуться книги до закарпатських шкіл, а також до закладів міст Одеса і Чернівці. Поліграфічне підприємство займається цим вже понад 15 років. Співпрацюючи з видавництвом «Світ», що має дозвіл Міністерства освіти і науки на друк підручників для нацменшин і фінансується державним коштом. По готовим їхнім файлам ми їх видруковуємо і потім отримуємо з Міністерства освіти рознарядку і по рознарядці відправляємо у школи і склади, які там передбачені в нашій Закарпатській області, це в основному йде. Потім іде Чернівецька область, відправляємо, відправлення здійснюємо, і в Одесу. Чому в Одесу? Тому що туди йдуть молдавські підручники, в Чернівці йдуть, як правило, румунські і трошки угорські, а в Закарпатті – румунські і угорські. Крім підручників для нацменшин, поліграфічне підприємство забезпечує освітні заклади усіх районів Закарпаття шкільною документацією. Це шкільні журнали, книги наказів, бібліотечні формуляри, учнівські квитки,
листи, табелі тощо. Загалом 12 видів документів.